Під завісу процесу підрахунку голосів на 24-му виборчому окрузі у Дніпропетровську сьогодні не обійшлося без скандалу. За словами офіційних спостерігачів, кандидат у народні депутати Вадим Гетьман здійснював тиск на членів виборчої комісії з метою зірвати оприлюднення результатів виборів. Сам Гетьман цю інформацію заперечує, та спостерігачі налаштовані вирішувати проблему через правоохоронні органи. У ситуації розбиралась Юлія Брик. Фінал підрахунку голосів на 24-му окрузі перетворився у справжню баталію. По обіді офіційні спостерігачі почали скаржитись нашій знімальній групі на те, що кандидат у народні депутати Вадим Гетьман тисне на членів виборчої комісії та намагається вплинути на результати виборів. Постоянно в течение сегодняшнего дня находится здесь, в здании и на заседании комиссии. По одному человеку членов комиссии отводит в угол, ведет какие-то непонятные для нас переговоры. До цієї проблеми додались і інші. Несподівано для всіх зник системний адміністратор, який відповідав за зв'язок з ЦВК. А членів виборчої комісії по 24-му округу змушували переписувати власноруч вже заготовлену окрему думку. Документ, у якому можна висловити свою незгоду про прийняття комісією рішення. Причому на засіданні окружної комісії при підведенні ітогів голосування по участковим комісіям, ці члени комісії голосували за прийняття рішень, за прийняття документів і за підтвердження правильності голосування і правильності проведення виборів по участковим комісіям. І ось тут неочікувано з'явився пан Вадим Гетьман. На наші спроби розпитати про ситуацію, що склалась, він реагував лаконічними фразами про суцільну брехню 11-го телеканалу. Саме через це у чоловіка нібито й не було бажання спілкуватись з нашою знімальною групою. 11-й канал, ви врете з утра до вечора. Як це відноситься до теми того, що я хочу вас спросити? Спросіть. Это правда, что вы лично подходили к членам комиссии? Кому? О чем-то с ними говорили? Ни о чем я не говорил. Я передавал в комиссию только свое заявление о том, что я подал иск в суд. Чому питання, як їх назвав сам Вадим Анатолійович робочими, вирішували, за словами офіційних спостерігачів, у коридорах, а не привселюдно в кабінеті, невідомо. У свою чергу офіційні спостерігачі викликали представників правоохоронних органів, аби подати заяву про тиск на членів виборчої комісії та вирішувати питання законними методами. Ми підтверджуємо факт вмішательства, насилля і давлення роботи окружної збирательної комісії. Ми просимо зареєструвати наше заявлення. Правоохоронці заяву від спостерігачів прийняли. Наша знімальна група обов'язково прослідкує, чим саме завершиться ця справа у 24-му виборчому окрузі, де кандидат Гетьман опинився на третьому місці, поступившись лідеру понад 10 тисячами голосами. Юлія Брик, Антон Логуш, новини 11-го каналу.